Доброго усім здоров'ячки, доброго усім вечора, хлопці молодці. Зігуй несамовити, бажаю шалено покровосісіти, як самопочуття. Таке, що можу стрімити, можу спілкуватися, але таке більше на домашньому. Ось. Та лікуйся потрохи, що. Потроху лікуйся, дядьку Сережа, дякую, що спитали. Нічого, все буде добре, то таке. Типа, нічого страшного. Підлікуватися і буду як новий огурчик. Та, усім привіт, хлопці. Сподіваюся, що у вас більш-менш нормальний вечір. Сподіваюся, що ви не сильно себе накрутили щодо того, що мужикам не можна вже їздити там, не знаю, з міста до села і з села до міста, тому що зараз, типу, одні кажуть, що не можна, інші кажуть, що можна, але окрім тих, хто зараз перереєструється, і, коротше, там дофіга підводних камнів, як воно буде, незрозуміло. О, Алінка пробігає на задньому плані. Молодець, дверку не закрила. І ще раз закриє дверку, нічого страшного, таке буває. Вам від Алінки привіт. Ось, так що, пацани, не накручуйте себе, до кінця тижня розберемося, що воно буде, а може буде таке, що в нас взагалі завтра не буде. Мало лі що, так що не накручуйте себе, живемо далі, все буде добре, не накручуємо себе. Сьогодні ми будемо трошки кровосісіти, так що добрий вечір, доброго вечора. Не помітили, що сьогодні стрім? Нічого страшного, дядько Вітько, я сам не помітив, що сьогодні стрім. Ось, сьогодні будемо продовжувати кровосісіти, будемо кровосісіти по-чорному. Ось, мені ігруля дійсно сподобалася, та сподіваюся, вам також зайшла. Сюжетні всякі ігрулі не онлайну, то мультиплеєр, стрілялки, пострілушки, побігушки, а таке щось вдумчиве з сюжетом і з варіативністю. Давно я такого не тикав, так що мені дуже сподобалося. Вкусняхи діставайте або ще ні, доставайте. Я прямо зараз усього вкусняху, отаку здоровенну сіську зіберта, собі налью туди квас, тому що я пиво не п'ю. Налью собі туди квас, щоб попивати кваску, поки ми будемо дивитися, що відбувається. Так, а звук у вас є? А звук у вас і нема. А, ні, є. Звук є, все дуже добре. Єдине, що я зараз зроблю, отако. Отак. Все, щоб звук мене сильно не перекрикував. Ой, і будемо починати. Так що заварюйте свій чайочок, беріть свою вкусняху, якусь канапку чи ще щось. Я тільки що перед стрімчанським такого домашнього цього біштекс, чи як це називається, Алінка?
Біточок просто. То біточок. А то бюштекс, то біточок. Такого домашнього біточка тільки що з'їв, так що Ромка покушав. Все дуже хорошо. Заряджений силою. Біточка домашнього. Так що починаємо. Розложилися та і запускаємо. А як ви? Як у вас діла відбуваються? Розкажіть мені, хлопці молодці. Сподіваюся, що у вас все добре. І сподіваюся, що ви все не накрутили так сильно, як я все накрутив. Холодний квас, як воно добре. А, щоб ви ще розуміли, вулична паскуда собака поцарапала мені мінік. Я отако кричав, дуже сильно больно було. Але, ну що, собака не винувата, собака раділа, то що там приїхали батьки, я сильно на нього не кричав, тільки трошки сказав, що ти дурний, і все. Так, ночна зміна. Здається, ми якраз на ночній зміні і остановилися. Все. Всім доброго вечора, і вам також доброго вечора, все вже є, це дуже добре, Віктор. Алекс, здравствуйте, и чего, что я до русского спрашиваю, стоит ли брать Xbox One X или Series S? Та, якби, можеш питати на такій мові, на якій тобі комфортно, головне, щоб ти людиною був хорошою і підтримував нас, а не тих падлюк. Зараз, на жаль, Microsoft дуже сильно обмежує One серію, і S-ку, і X, і єдиний варіант там, типу, нормально гратися, це мати доступ до стрімінгових сервісів, які дозволяють на старих консолях запускати нові ігри просто по інтернету, умовно. Але якби я не любив ту S-ку, зараз, типу, S-ку можна взяти і вона буде підтримуватися. Йой! Коли будемо лак робити? Вітя такий, коли будемо лак робити? Так Вітя, що, давай, що, на вихідних приїжджай, не знаю, зробимо. Чи в будні дні приїжджай, зробимо. Тож таке діло, ми можемо поїхати просто з тобою в гараж. Зараз вибачаюся, трошки воно щось залагало. Ми можемо з тобою поїхати в гараж і можемо зробити лак. Але, дядьку Вітю, дякую вам за донейшн. Дуже добрий такий початок стріма. Дуже добрий початок стріма, мені тако подобається. Воно тако приємненько, тако піпік і все. Привіт, біточки трошки впали. Мені нічого не падало, не бачив ніяких біточків. Я бачив тільки ці біточки домашні. Так. Значить, ми можемо запросити до себе посітителя, тому що ми ж лікарем стали. Нагадую, що наш чувак то професійний якийсь хірург, який став кровосісію. І, до речі, ми зараз за лінкою інколи дивимось на Netflix, є серіал такий окультно-містичний про острівець, де живе 120 людей. І там приїхав новий поп, і оказується, що він ніфіга не новий поп. Коротше, і там воно окультно, і там теж ті упиряки, якісь сверхъестественні сили. Так що, коротше, наш головний герой то хірург. Хірург, він упиряка, але за нами. Від нас, вірніше, залежить, чи стане він нормальною людиною упирякою, чи буде він такою поганою людиною. Що трапилося? Хельга, що трапилося? I'm not one to make wait, doctor. I've patients to attend. Добре, що таке? Кажи. Yes, Nurse Crane? How can I help you? I'm so sorry. I know Dr. Swansea wanted you to rest, but we have somewhat of a crisis. A crisis, you say? Крайзіс. Our supply of antiseptics is nearly depleted. I was hoping there was another box up here, but... What type of hospital are you running? No antiseptics? You have been away too long, doctor. With the war and Щось я now this наїхав дуже epidemic, сильно на supplies have жіночку. been running scarce for months now. I may have a solution. In France, during the war, drugs shortage was a daily problem, and we had to use our wits to overcome the shortages. However do you mean? If combined correctly, certain household chemical products can be used in a pinch instead. О, це реально відьмак. Now, Ми where's будемо the алхімію hospital зараз storeroom? ізучати. The storeroom? Fat chance. This is the Pembroke, and space is luxury we don't have. Everything used to be stored in the old morgue. А чого ти на Perhaps you мене should look дивишся, there жінка? first. Where is this morgue? It's the large building behind the hospital. You'll need to go in the back door because it's been sealed off for sanitary reasons. Take this key. It opens a small back entrance at the end of a narrow street. The abandoned morgue behind the hospital. A small door at the end of a narrow street. On my way then.
Thank you, nurse. Офігенно. По вулицям розходять всякі упиряки, йде війна, йде епідемія, і нам треба йти в морг через чорний хід 10 із 10. Якщо б ми були б звичайною людиною, я б таки сказав, ні, дорогуша, сама туди йди. Йди туди сама. Але нічого. Наскільки я зрозумів, нам треба зробити якісь антисептики, який хролопірамід, чи як воно називається, ті антисептики, чи перекись водню нам просто треба нахімічити. І хтось на минулому стрімі казав, що воно дійсно трохи схоже на відьмака, і він все більше і більше правий. Тут є і якась алхімія. А куди воно показує? І алхімія всяка є, і прокачка є, і багато чого іншого. І ще нам треба зробити, хто за Тельмою отою шпіонить. Хто за тобою шпіонить? Чуєш? Тельма. Не хочу казати. Так, добре, йдемо у морг. А як зрозуміти, де той морг? Я не дуже сильно, якщо чесно, у морг хочу йти, але треба йти у морг. Добре, пішли. Пішли, потрошку розберемося. Так, в мене справа добре, новий телефон купив, а от скло і чохол на нього знайти не можу. Воу. Ну це проблемно інколи буває, я розумію, якщо в тебе ще є специфічний якийсь телефон, то це буває дійсно. Ага, мені аж туди треба йти. Йоптіль-моптіль. Добре, окей. Інколи буває дуже складно знайти якийсь собі пленку чи телефон. Пошукай просто на ОЛХ. На ОЛХ дуже часто буває... Що написано? Мест нет в больнице. А хто за мною балакає? А хто зі мною балакає? Я чую, що зі мною хтось балакає, але тут нікого нема. Так ось, просто... Все, треба просто зорієнтуватися трошки у цій лікарні, де тут що знаходиться, тому що поки я ще не знаю мапу. І я розумію, що з точки зору графеню воно виглядає так собі, але ця димка, цей такий пленочний шум, воно додає трошки атмосферки, і просто навіть не хочеться мені бігти, хочеться отак повільно йти. І якщо був би якийсь ще ambient sound, було б взагалі просто топово. Дякую спасибо за ответ, всім серцем і душою з України. Ой, сподіваюся, дядьку. Якщо можеш, ще й помагай нам. Допомагати можна дуже просто. Підтримувати наше ЗСУ. Але, ой. Так, що там відбувається? Там хтось у саду кричить. Підтримуй, коротше, ЗСУ, якщо можеш, якщо не боїшся. Тому що я... Опаля! Це що таке за вилупки, а? Алло! Гоп! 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 На той падло таке кровосісне! Глянь на нього, яке воно бидле виросте! Ніхіра себе, біля лікарні живуть такі. Та давай! А чого ти по шляпі не можеш дати? Алло! Котик! Так, добре, я зрозумів, що ти якийсь дуже слабенький в мене. А! Фіга собі! Він тебе такий, що кровосісів, алло! А що воно таке? А що воно таке мощне, алло? А як йому парірувати нормально-то, а? Блін, дуже тяжка ця дубинка, здається, що він не може нормально замахнутися. О, та ти що? Все, замахнувся. І відпригнув. Фіга собі! Так чуть тут звичайні упірі можуть... Можуть так дуже сильно нам надавати. А зараз я їх укусити сам по собі не можу. Блять, та якої... Ні, давай другу ціль. Ти диви, яке... І ж воно ж регениться, падлюка. Та хватить! Що ти робиш? Так, треба згадувати, яка тут бойовка, тому що мене такому не навчали. Я зрозумів, коротше, легенькими такими треба нападати на них.
вичікувати моменти і бац! І пригнув. Фіга! Я ж не можу його нормально вдарити, в мене типа стаміни нема, тому що я не сосу кровосісю. А якщо б я вбивав людей, то було б все добре. Ох, холєра, погано. Тихонько, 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 тихонько. Та годі вже від мене відчепися, ти падло таке. Так, одного повбивали. Треба змінювати, коротше, собі оружие, тому що це він ніфіга нормально не наносить. І дуже довго замахується, і в мене його стаміна просто впадає. Ой, блін, давай. Ще щоб нас вбив якийсь кровосісь. Підзаборний причому. Ну таке собі щось. І в мене дуже поганий стан. Іде мені фотографія улыбающейся парочки. Мілтон і Піпа. Мілтон і Піпа навсегда. Нове розслідування. Розслідування, які вам довіряють горожані, розшортироване по районам. Щоб приступити к заданню, оберіть його, нажав D після отображення область, яку треба дослідити. Окей. Офігеть. Скільки в мене розслідувань. Тільки зараз мені треба бігати просто і шукати десь криз, щоб не жерти людей, тому що нашому лікарю дуже і дуже погано. І я зараз війшов у цей вампірський якийсь транс, щоб бачити, де ті криси бігають. І щось я ніхіра не бачу, де ті криси бігають. У вас що, в лікарні нема крис? Хірова якась лікарня. Коли з стрімів активна фаза почалась, так давай саме зараз стрім і все закінчиться. Типа, якщо я буду стрімити, то Пітун здохне? Я згоден стрімити круглі сутки. Я згоден стрімити, навіть не зупиняючись ні на хвилинку, навіть пісяти і какати буду під себе, якщо це допоможе хоч якось. Усіми можливими штуками буду користуватися, якщо це допоможе, якщо серйозно про це казати. Xiaomi Redmi 10C. Це дійсно досить складно буде на нього щось знайти, тому що... взагалі на Xiaomi, окрім силіконового чохла та типу звичайної пленки, дуже складно щось знайти. Прийдеться типу, чи замовляти десь, але зараз доставкою з китайських цих Аліекспресів і все таке інше дуже важко. Чи шукати на OLX, якщо чесно. Так. Трошки на вусах пиво залишився. Ой, пиво, квасик залишився. Так, я потрапив у старий морг. У мене зовсім немає стаміни. У мене зовсім немає ХП. Я так розумію, що краще мені перевзутися трошки, тому що у мене... Оружие для правої руки. Що більш всього наносить? А воно плюс-мінус однаково. Окей, у мене є стара піл. Бог ти мой, скільки тут всього цікавого. І все це треба розібратися. Так, а ліва рука, давай, пістолет. В мене немає патронів, наскільки я розумію. Візьму старий кол. А тут я поставлю собі пістолета. Хай буде сивороток, в мене немає зовсім. Всяких навичок в мене теж тільки прокачане те, що ми на минулому стрімі прокачали. І тут в мене є образці з пробірками. Є дофіга якогось лута, який в теорії можна буде перетворити у щось корисне. Але коли, як і нафіга ми це зробимо, я не дуже сильно доганяю. Макс пише: всім привіт, гарного перегляду стріма та мирного неба. Ой, дядьку, золоті слова. Це дійсно... Блять, тут хтось є. Хтось у вас по моргу ходить. Вибачайте, я зараз трошки яскравіше зроблю монітора. Тому що в мене світло сюди, в очі, ріже. З окна ріже. І ви бачите нормально, а я не бачу ні хрена. Так, зображення, підсвічування.
О, та ти що, щоб я так жив. Оце я понімаю. Ох, аж глаза виїда. Рома, що скажеш про гідрогелеву плівку для телефону? Скло краще? Не завжди. Диви, товста плівка, вона здатна більш поглинути такий імпакт на твій екран. Тобто, якщо ти чимось гострим бахнеш, вона може поглинути і замортизувати просто. І плівка, якщо в тебе вигнутий екран, то плівка все не покриє. Якщо в тебе ровний екран, то вона повністю покриє само скло. Якщо ж в тебе так... Я не хочу виходити, нафіга ти виходиш, альо? Щодо скла, якщо в тебе вигнутий екран, то краще все ж таки скло, тому що воно заклеїть тобі навіть оці вигнуті бочка, і все буде в тебе добре. Але щодо того, що я вибираю, я користувався і пленками, і дуже товстими пленками, бронестеклами, звичайними стеклами. Я викупив, що краще взяти добре скло з доброю олеофобкою. В мене, цьому склу, це спочатку користування телефоном, вже місяців 8 цьому склу, і в нього до сих пір офігенніша олеофобка. Так що взяти хороше собі скло і не паритися. Це для мене. Тому що пленочки трохи не те. І зацарапаються швидко. Товсті, багатошарові, такі покриття захисні, вони псують відчуття від телефону, якщо чесно. Ого, це переходи дуже довгі. Це локації загружаються, наскільки я розумію. Це ми з міста просто у морг заходимо і дуже довгі локації. Я викупив, що виходити з моргу, поки ми все в ньому не зробимо, не варіант, тому що дивитися прийдеться на цю загрузку. Рома, як українською, буде ізвісняк, вапняк. Я, якщо чесно, навіть на російській не дуже сильно розумію, що таке ізвісняк. Для чогось воно в будівництві, чи що, чи де. Якщо чесно, я зараз... Із-за того, що ти перемикаєшся між мовами, перемкнувся на українську, і зараз багато дивлюся і споживаю, і читаю контент англійською мовою, деякі слова, які ти не користуєшся досить часто, вони просто випадають з твого обігу, і ти взагалі інколи так дивишся на слово і такий, а що воно значить? А я хер його знаю. Так, нам треба корисні індіградієнти знайти. Татрат з железа, хінін, гіпохлорид натрія. Йоперний театр, мені щось таке виписали, коли я ніготь собі зірвав. Ото гіпохлорид натрію точно мені виписували. Хінін не знаю наскільки. А татрат железа, мені кажеться, це якась погана штука. Татрат я б не використовував. Так, вниз не можна. It's locked all right. Так, що у нас тут є? Вампірське відчуття нічого не чує. Вірніше, я нічого не бачу, але я щось все ж таки чую. Так от тобі, чим тобі, глянь, не лабораторія. Сів тут і алхіміч собі на здоров'я. Ту білочку роби, щоб ночі бачити. Чи що там відьмак ще робив. Роби скільки влізе. Нагнутий екран, просте скло не підійде. Там клей лише по периметру. Тому треба УФ-скло або плівку. Ні, нагнутий екран... не просте скло, а якісне скло, воно продумане. І воно точно повторює... На! Сусе! Грош! Офігеть, поповнили собі. Давай. Опа, тетя, назад, тихенько. Давай, гоп. Ой-ой-ой, тихо. Behavior is similar to the infected William Bishop. Must be the same strain. Фіга собі, мене чуть не висадив один чувак просто. Один чувак чуть не висадив. Так от, якісна плівка, якісне скло, воно повторює дуже точну форму. І якщо дешеві виробники або виробники, які хочуть зекономити, вони дійсно роблять на клейовій основі по периметру. І воздушна така прослойка в тебе виходить, і воно некомфортно і не прикольно. А от є небагато, але є виробники, які роблять саме повторюючи форму, і воно прям лягає ідеально. Так, я знайшов хінін.
Охренеть, скільки тут всього. І мене чуть не завалив якийсь звичайний супостат. Це якось дуже сумно. Треба роздуплятися в бойовку. Сюди можна зайти? Сюди не можна зайти. Сюди можна зайти? Тут закрито. Добре, йдемо далі. Йдемо куди йдеться. В мене звичайний екран не гнутий. Ну тоді по своїм вподобанням, якщо чесно. Я все ж таки більш за скло. Хоча інколи... Опа-на. В подвал знайшли ключик, це дуже добре. Якщо чесно, скло інколи репається от просто так. Було скло і репнуло. От серйозно, тупо... Ой, падло! А нафіга ти таке, дурне? Господи Ісусе, яке воно. Тихо, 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 тихо. Опаля! Та... Що це за обмін кровушкою тільки що відбувся? Мені так не подобається. Давай, гоп! Нам його треба якось засосати. Як би це не звучало, нам треба цього мужика засосати. Тому що в нас дуже мало кровушки, дядько. Опаля, давай! Хорош! Тихо, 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 тихо. Давай ще раз себе відхепешимо. О, красавчик. Яке воно швидке! Все нормально. Так от, інколи скло просто так репається. У мене у батько скло репалося просто від там температур чи ще чогось. Так, ми тут були? Ні, ми тут ще не були. Від температур, від незрозуміло чого, в мене скло репалось теж, і типа не раняв ні разу свій телефон. А на 11-му Pro в мене так тріснуло скло, просто він в машині обережно їздить на підставочці. Завжди у кармані, я просто знімаю з підставки телефон і бачу тріщина, я такий, офігеть. Як це произошло? Хрен його побив. Татрат железо. They do contain iron tartrate, and that might prove itself useful. Все, ми знайшли татрат якийсь железа. Це дуже добре. Нам ще гідроплохлорид натрія треба знайти, і все буде добре. Так от, інколи тріскалось. І мене це, типа, дуже печалило, тому що коли ти віддав за скло, там, не знаю, 500-600 гривень, ну, срака горить, якщо чесно. А щодо плівок, то, типу, яку не взяв, воно зацарапається, воно підривається, воно ще щось робиться з ним. Коротше. Так, тут же нікого нема. І ці дверцята не відкриваються, що трохи сумно, тому що я сподівався, що по моргу можна буде полазити, подивитися, що тут відбувається. А тут насправді що, ну, 3-4 кімнати та й все. Якщо буде бажання, спробую колись такий надпис, як татаранський чай. Бидло. Де? Я тільки що бачив, що воно пригнуло. Де ти? Оце ж говно. Десь ховається від мене. Татарський чай. Господи, Вітя, ти що, відкрив словник української мови? Українських висловів якихось? Це дуже добре. Але ти сам кумиза. А ти, Вітя, шельма. Кровосіся, кровосіся, кровосіся. Посусую трошки кровку, посусу. А ну йди сюди. Ляжать, ляжать, кажу. Назад. Стаміни немає. Треба стаміну вкачати, тому що нам стаміни не вистачає на нанесення багатьох ударів відразу. Але цього ми завалили прямо по красоті. І ще татрат железа з тебе випав. Ви що, тут татрат железа смокчите, а не кров? Чи той татрат є у крові? Гутен вечір. І вам доброго вечора, дядьку Павло.
Доброго вечора, сподіваюсь, що у вас все добре. Ми тут потрошку кровосісимо. Ми зайшли зараз в морг. І шукаємо натрія, щоб зробити собі цей перекись водню, щоб врятувати хлопців, тому що антисептиків нема. Ой, погано я зробив. Ну. Два чувака відразу, це дуже жорстко. Давай, я чекаю. Нападай! Show your move! Опля! Давай, задушимо його. Души. Задушили. Красава, ще й поповнили собі життя. Взагалі топчанське. Я за своє скло віддав 35 євро. І, до речі, нормальне скло знайти дуже важко, якщо чесно. І мені, пощастило, чи просто так обставини просто стіклися у одне. Тому що я взяв стекло від Айлера. Це якась українська компанія, названа у честь дружини хазяїна, який замовляє покриття десь з Китаю. І вони дорогущі, але виявились дійсно добрими. Так, до того мертвого дядька ми потім підійдемо. Почекай, давай все залутаємо з тобою. Давай не спішити. Нам спішити нема куди. Татрат железа — це дуже хорошо. Комиза вередування примха каприз вередун. Сам ти вередун. Від вереду нас чує. Я поняв. На ти! Опа! Покровосісили трохи. Давай, душим. Задушили. Красавчик взагалі. Все, я зрозумів, треба просто його налякати. Дать по сраці і все. Так, це ми зайшли сюди. А ще я хочу зайти сюди. Що у нас тут є? Тут у нас нічого більше не бачу. Хтось використовує MagSafe? Що скажете? Вбиває батарею. О, стосовно MagSafe у мене... Ох, я прям би погорів стосовно MagSafe. MagSafe — це саме провальна хіровін, одна з самих провальних за останній час, що робили Apple. Тому що воно так перегріває телефон, воно так його розкочегарює, що користуватися тим MagSafe — це маразм. Ну серйозно, в мене є той MagSafe, і їм користуватися тільки можна в поєднанні з якимось вентилятором чи охолоджувачем. Тому що дуже сильно він нагрівається, нереально сильно. І телефон просто настільки гарячущий, що просто капець. Він навіть у Аліни один раз просто... Ні, камера ще є. У Аліни один раз просто перестав телефон заряджатися, тому що він перегрівся вночі, стоячи на MagSafe. Так що... Ніяк, мені він не подобається. Старий ампутаційний нож. Я можу з ним поглощати кровушку. Хочу вибрати. У мене від MagSafe, коротше, горить. Горить дуже сильно. Так, ліва рука. Ножик ампутаційний. Офігенно. Підбираємо. Патологоанатомічні прибори больниці. Що зробилося? Тип смерті естественною. Вероятна причина смерті – быстро прогресіруюча пневмонія з вірусно-індуцированим уплотненням легкого. Іспанський грипп. Mr. Connor's injuries don't match the report. I'd better look into this. Та хренеть, скільки тут побочних задань. Розслідувати вбивство, розслідувати там парочку, розслідувати, хто преслідує ту подругу, розслідувати, як вмер цей чувак, хоча написано, що він від якогось японської холери помер. Охренеть. Так що лякає, що можу... Хто може порадити маленьке кріплення для iPhone в машину? Лякає, що можу зломити решітку обдуву. Щось кастомне треба шукати. Якщо в тебе є CD-ROM, то від Базеуса є такі кріплення, які вставляються в CD-ROM, і це нормальна штука. А так шукати під твою машину, тому що інколи виробники цих кріплень роблять саме під твою машину. Підмінники роблять китайці, я собі саме кріплення купив китайське, а повісив собі штуку таку, яка з безпроводною зарядкою і сама зажимає телефон. А MagSafe — це жопа. Серйозно, в мене горить. The chest was originally opened to perform the operation,
The sutures are clean, but the chest has been reopened. Нафіга йому відкривали ще раз грудну клітину, якщо її зашили і там все перевірили. Я собі на Мі А1 клеїв плівку, на півроку її вистачало, далі купу подряпини, затерта аліафобку. Хочу зазнати, що телефон був постійно засипаний тирсою на роботі та літав по майстерні постійно. Ну тут ще дивлячись просто, ну, який телефон. Це нормально. Передозіровки лікарствами. Йому хтось щось підсипав, щоб його повбивати і щось вирізати з нього. Ага. Це прям якийсь детектив. Дивлячись просто, який телефон. Тому що, ну, в мене є більш дешеві телефони, я так само просто якусь плівку наклеїв, типу силіконовий чохол кинув, і він працює, мені до нього пофіг, тому що це просто телефон. До Pro Max просто відношення трошечки інше, і все ж таки для нього я б хотів, типа, тих чохлів, які я виставив у нашій телеграм-групці, купити, щоб був захисний чохол, щоб я за нього не переживав. Так, дядько Рома, щодо наступного разу пострімити Форзу 5. Можна, я вже забув, що вона існує. А нафіга йому легкі після операції? У нього ж якийсь іспанський грип. Нафіга його так покремсали. Щодо форзочки, то можна поганяти. Зараз я хочу просто навчити. Ой-ой! Давай з першої спроби. Хлордегіксодин натрію. Так, головний КРОВОСІСІ написав. Зараз, з першої проби. Хлорідексорид... Хлорде... А ну, з першої спроби прочитай. Програла, Аліна теж. Хлордегіксодин. Хлордегіксодин. Просто незвична назва. Хлордексоген. Вам Пьосель передає привет. Хлордексогін? Ні, це хлордексогін якийсь. О, у мене сіла батарейка. Найдочка, повертайся. Повертайся. Опля. Так. Так, все. Дякую, головний КРОВОСІСІ. Пробачте, що сіла батареєчка. На жарі щось батарейки дуже сильно здихають, і зараз у нас просто закрите вікно, і прям, ну, так жарко, що капець. Але дякую за донейшн, головний КРОВОСІСІ. Я програю назви всяких препаратів, тому що Аліна навіть гуглить, що це таке. Multiple abrasions and scarring on the arms and legs. Old and distinctive injuries of a sailor or a fisherman. Ну він щось не схожий на рибака чи ще когось. Що це таке, Коть? Нема такого, да? Не існує такого лікарства, Аліна перевірила. А випустиш її, тому що вона кудись проситься. Добре. Якщо чесно, він не схожий на якогось рибака. Дуже якийсь припудрений чувак. So, Dr. Tippett's anesthetics were incorrectly dosed, causing the patient's death. And then he tried to operate on him again. Tippett has made an egregious error. It's time we talked. Фіга собі, чувак, лікар прооперував, не розібравшись, переборщив з дозою, і чувак... Tippett has made an egregious error. І за цього чувак откинувся. Капець. Себеку звати Найдочка. Вона з приюту, по факту. Вона Тихо. І ця старуха з нами вже дуже багато років. І їй вже дуже багато років. Але вона дуже файна собака. Мені дуже подобається скло з чорною рамочкою. В мене воно й досі живе на старому телефоні, а в батька скло без рамочки, і він його вже раз 5 поміняв. Ну тут рандом, дійсно. Рамочка то не показатель, це 100%. Я вам кажу.
Швидка зарядка вбиває батарею? Ну, більш-менш так. І по можливості я все ж таки заряджаю свої... Опаля! Ніхіра собі, хто ти таке! Джон Сноу! На нас напав Джон Сноу! Хіра, ти що таке? Це що, якийсь Dark Souls почався? Воу-воу-воу-воу-воу, замеси! Я теж так можу пнути! Офігеть! А, та ти де? Я ж тебе не бачу. Назад, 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 назад. Лікуйся, дядьку, лікуйся! Та лікуйся! У нас таких примочок ще нема. Ми можемо тільки посрать дати трошки своїми когтиками і все. Ну він дуже швидко бігає. Він ще тінь робить якусь. І я із-за тої тіні по ньому не можу. Аааа! Тихенько. Де воно? Все! Фуф! These skulls can be so ferocious. I'm not sure I can defeat them without becoming stronger. To drink blood is so tempting. Ну це ж дуже жорстко. Ми дійсно, не зможемо когось Sodium вбивати, hypochlorite. Dangerous якщо to ми administer, but efficient не in станемо proper dosage. сильнішими. Так. Треба полакати з цим врачом, який зробив аяяку і вбив пацієнта. Треба розібратися, хто за тою відьмочкою стежить. І треба зробити средство від переутомлення. Так ми ж антисептик взагалі готувати збиралися. Яке ще средство від переутомлення? Енергетика, що ли, ми придумати рішили, чи що? Так, щодо техніки, я стараюся заряджати дійсно по можливості повільною зарядкою. Все одно на ніч ставлю. А якщо дуже швидко треба зробити, то... окей, все, я трошки купив. А якщо швидко треба, то вже користуюся швидкою зарядкою. Щодо скла, на iPhone рекомендую Hoco G1. Чорна пачка з горили. В мене було... наче нормально. Ну, в мене було багато... Зараз просто цю пачку не знайду. Там я тестив багато всяких стекляшок на iPhone 11 Pro, коли в мене було 3 чи 4 скла. І вони усі якісь претензії до них були. Але, здається, оця горила, вона продержалася максимально довго. Так, тут більш нічого нема? А, ні, щось є. А що тут є? Исследовать. Загадочний рецепт. Исследовать. Так, ми придумали якусь сиворотку. Сиворотка регенерації. Слаба сиворотка крові. О, це добре. Але зараз ми це не будемо робити, тому що треба средство від переутомлення зробити. І нам треба піднятися і вже вийти з моргу. І потім ми будемо щось зробити. Зараз ми не будемо витрачати всякі дихлоріди і натрію, тому що нам треба ще щось нахімічити. Фосфоніксилперфорова карбонова кислота. Найдовше слово в українській мові. О, Вітьок, знайди сварливі якісь слова забавні. Такі забавні, файні, сварливі слова, типу лярва, ти таке, типу пісюн газірований, щось таке. Познаходь, будь ласка, якщо ти там сидиш і гуглиш, то буде забавно. То буде дуже цікаво, якщо чесно. Привіт, Ромчику, гарного стріму. Дякую, Даня. Тобі також гарного вечора. Сподіваюся, трошки відволікаю від усього того, що відбувається. Тим, що ми просто вбиваємо тих кровосісь. Гоп! Гоп! Та годі! Ні-ні-ні-ні, годі в мене сосать кров. Пацани, годі. Та... Охренеть, які вони потужні. Ні, походу, треба буде вбити якусь людинку, щоб стати сильнішими. Тому що вони мені душать. Коли їх двоє, я взагалі до них підійти не можу. Так, в мене хайграунд, давай, підходьте. Гоп!
Та другого бей, не цього! Ой, камера дурна, зараз вб'ють. У мене хайграунд, все нормально. Оп, души, задуши! Фух, заколібали спавняться. Тупо спавняться по КД. Срані кровосісі. Все, бувайте, хлопці. З вами, звісно, весело, але ви щось мене дуже сильно душите. Заберіть хтось окей, Віті, словник української мови. Олександр Хоменко пише, озвучку вампірів писали в туалеті пабу на День Святого Патріка. Це із-за того, що вони роблять тільки... Я не знаю. Не знаю, якщо чесно, де писали. Але більш-менш, анімація лицева дуже така поганенька. Інколи графоні дуже такі середненькі. Але сама по собі гра досить цікава, якщо чесно. Що таке? Ну це моє. Не дам. Телефон? Теж не дам. Все моє. Аліна мене щось забирає. То телефон забирає, то ще щось. Ах ти кугут общепаний. Це хорошо. Собача ти душа. Вафля орально-генітальні статева. Вітя, вафля, це, кажеться, щось з мужицькою любов'ю зв'язано. Я, звісно, не стверджую. Я в тому не мастак, але мені кажеться, що вафля це щось з мужиками зв'язано. Так що ти будь обережний. А на чому ви граєте? На PlayStation 4, але вона підключена у режимі... У якому режимі? У режимі Full HD, тому що Avermedia щось перестала розуміти 4К сигнали, і я такий, і хер на тебе, якби. Що я вже можу зробити? Так що граємося у Full HD і дивимося на мільцо. Так, а зараз нам треба зрозуміти, де знайти мужика, який слідкує за нашою чельмою. Ой, а що у вас тут? У вас тут піаніно таке красиве стоїть. Що таке, Алінка? А що ти хочеш зробити? Аліна, там грошей нема. Ти можеш зайти в банкінг мій, просто злякатися, отримати розрив отої кишки задньої і все. Не треба туди дивитися. Тобі воно не треба. Дати джмелика. Втікти. Ні, дати джмелика це цього трошки підпортити повітря, мені кажеться. Господи, а що воно ззаді так дергається? Бачите, як ззаді анімація зроблена на задньому там фоні? Воно. Там тітка отак дригається. Це називається, дядьки, оптимізація. Щоб не використовувати залізо для того, що ми не бачимо. Так, зараз нам куди? Доктор Свонсі не хоче з нами балакати, тому ми підемо... Куди підемо в свою лабораторію і будемо робити средство від переутомлення. Енергетик, нон-стоп зараз бахне. Чи Red Bull. Зараз робимо Red Bull. Щоб твою мордою просимо летили. Щоб ти пес морду лизав, можна ще сказати. Випердиш кривавий. Випердиш кривавий – це наш головний герой. А чо ми там не могли зробити то саме? Йой, яке воно дурне. А що мені треба зробити? Давай зробимо таке. І давай зробимо таке. Изготовить средство от переутомления. А де? Та давай розбиратися, нафіга мені оце. Так, я все це розібрав. І щось я не дуже розумію. Ось! Средство від переутомлення. І де мені зараз знайти раствол гіпохлорита натрія? Я взяв його і просрав. А можна сиворотку розібрати? Де мені той гідрохлорид натрію знов знайти? Почекай, можна загрузитися, типу, ігровий процес, почекай.
Бляха-муха, дуже погано. У нас гідрохлорид натрію закінчився. Де його нам намайніть? Дуже погано, що зробить? Я щось не те зробив. Вернуся в головне меню. Охрана отмена! Я тільки що набадяжив якусь фігню, і виявилося, що я використовував те, що треба було використовувати для основної місії. І це з одного боку підстава така жорстка від гри, а з іншого боку це охрененна штука в тому плані, що ти можеш собі похерити ігровий процес, якщо ти не будеш на це звертати увагу. Я на це не звернув увагу і все. Чого шкеришся? Гарно, як срака на виворіт, господи. Пацани розпоясалися щось. Ой, сподіваюся, що воно зберігло все те, що ми робили. Тому що якщо воно не зберіглося, то в мене срака зараз буде робити джмелика, буде давати. А там шумовиння, як на сраці волосення. А там шумовиння, як на сраці волосення. Краще так. Я думаю, що краще так. Ох, ці загрузочки жорстких дисків. Будь ласка, скажіть, що я не встиг ще. Бля. А звідки мені взять раствор Срочно мені телефон надо, Котя. Мені срочно, пацани. Де раствор гіпохлоріта натрія? Я зараз буду гуглить в інтернеті. Так, вампір. Гра вампір. Так, вампір. Вампур. Де взяти? Раствор. Гіпохлоріта натрія. Так, де його знайти? Нужны для приготовления лекарств. Значит, цены указаны. Маленькая продажа одна. Разобрать бутылку алкоголя в шкафчиках. І чи купить десь. Коротше, треба купувати чи десь шукати. Офігенно. Хлопці, здоров, як справи? Та насправді все більш-менш нормально, тільки Ромка просрав сюжетні інгредієнти, які нам потрібні для того, щоб зробити ліки. І Ромка їх дійсно просрав. Я дійсно просрав. І мені треба зараз знайти. А так більш-менш нормально. Вампір офігенська поки гра. Я причепитися до неї поки ні за що не можу. Не можу. Щоб щось такого серйозного, я не бачу якихось проблем. Якось так. А щоб твоя срака по шву розійшлася. Да, в Вітька була така історія. Це прям хорошо. Так, тут зачинено. Блядь, де мені той гіпохлорид сратію взять? Люди! Треба гіпохлорид натрію. Де знайти? У шкафах. Ці шкафи відкриваються, тут я вже все залутав. Все вже залутав. Добре, що... Ну да, добре, що не твоя срака розійшлася, але Вітьок. В нас з тобою все ще попереду. Ще розійдеться, Вітьок. Не хвилюйся. А де? Блядь, де гіпохлорид натрію того знайти? Тут є у когось щось купити? Ні, ну я не бачу щось, що ми можемо десь у когось купити. Якщо я тільки що просрав гру, ну це буде прям максимальний кейкіс. А ну, мужик, стоять, гіпохлорид натрію є? I'm Dr. Reed. Always a pleasure to meet a colleague, sir. Especially when he was supposedly dead. A colleague? Are you a doctor too? Not anymore, sir. I used to be Dr. Rakesh Chadana. Now, I'm just Mr. Chadana, pawnbroker and humble guardian of this morgue. What do you Mr. mean? Chabana. You used Chadana. to be a doctor. Was your license revoked? No, sir. It is just that I like to be precise.
I run a little pawn shop while taking care of the dead. But I used to be a real doctor. О! А ну дай мені Please щось. show me what you have to sell. Of course. It's just trinkets and curios, really. But I'm sure they can be useful. Гіпохлорид давай мені. О! Купить. Давай 4 гіпохлорида натрія, все. А, ні, давай щось тобі збережемо. У мене є щось Good зберегнути? evening, Dr. Reed. Давай Such щось a зберегнемо. pleasure to see you again. Ніякого расизму, просто я таки знав, що такий Please дуже show me what you have to sell. красивий мужчина точно мені It's щось just продасть. trinkets and curios, Це було really. прям But I'm sure 100%. they can be useful. А я можу тобі щось продати? Оружие я можу якесь продати йому. Алюмінієвий осколок. І ще алюмінієвий осколок. Якісь гвинтики можу тобі попродавати. Що я тобі ще можу продати? У мене більше нічого. Ну, окей. Давай ще порозмовляємо з ним, можливо, він щось хороше нам Good скаже. evening, Dr. Reed. Ой, Such a пробачте. pleasure to see you again. Давай, що як у Лондоні? Ви не боїтеся Are you мертвих afraid людей? or uneasy being surrounded by so many corpses? Why should I? These bodies are empty vessels. Flesh left to decay. Poof. No soul anymore. All gone. Ну, з одного боку так, але я б боявся. Я б ніколи Interesting лікарем не point став. of view. Я б And просто quite мене an винесли exotic one, першим. too. Most people fear or at least have a respect for dead flesh. Sir, as a medic during the war, I learned to face my death and the death of others. It's Ой, the квасик, pain we пацани, have to прохолодний, take, це так хорошо. not death. Бажаю усім вам квасику та доброї такої пірожочка з маком. Ой, пацани, ви що? Щоб я так жив. Пірожочка з маком в мене немає, але я вам бажаю, щоб він у вас був. How did you get this job? After I left the army, I worked as an undertaker down by the docks. A dangerous place with many an unpleasant business there. Milton Hooks helped me get a job here. Так, якщо що, цього дядька можна ще й вбити. Якщо ти мені не понравишся, я тебе завалю. Пан хоче мати чудову гаму кольорів на обличчі, коли хтось наривається. Оце вже хорошо. Do you work here alone? Yes, Ти сам very easy працюєш work, тут? sir. А ну All I кажи, have to do is watch a few bodies. хочеш багато Situation кольорів на was обличчі мати? different when the main morgue was still open. Why do you have to watch these bodies? Because these poor fellows have no names. We keep them in case someone comes looking for the missing. Sadly, very rarely happens. Блін, ну я зараз уявляю опинитися у такому світі, Why close де the все ще hospital гірше, ніж в It was for реальному світі. sanitary Це взагалі reasons жопа. after the beginning of the epidemic. Cadavers had to be moved to the nearest mass grave. Have we met before? I don't think so, sir. Why? When we first talked, you said you were glad to meet me since I was reported dead. Funny story, sir. Your sister came here a few nights ago. You were missing, and she was looking for your body. She must be very relieved now. Да, вона дуже рада, тому що ми її закровосісили. А, ти також хочеш? Тримай тобі царський штакончик. Будь ласенька, котик. Ну все, дядьку, ми з тобою Goodbye, Mr. поспілкувалися, гідрохлориди натрію собі купили. Так що пішли тепер той гідрохлорид натрію перетворювати в щось корисне. О, тут щось валяє. Б'єпона мать, монашка, ти мене налякала. It's locked, all right. Та все закрито, я понял. Длінне письмо. Дуже багато слів не буду читати, але доступна нова подсказка для Піпа Хокінс. А, це ж ми також розслідуємо ще діло Піпа і Попи Хокінс. Там жіночка і чолов'яга якийсь був намальований на фотографії. Офігеть, скільки тут всього. Я не викупаю, що не сподобалося усім ця гра, ну, по рев'юшкам. Всі відмітили, що вона якась затягнута, що сюжет не цікавий. Камон. The flower's dying. It needs water. А де я той вотер візьму? Нема в мене вотер. Так, роби... О.
Все, зробили 2 гіпохлоріда натрія. Отнести лікарство в палату Дороті Крейн. Дороті, ти де? Ти тут, Дороті? I cannot enter. А, Дороті донизу. Донизу треба йти. Добре, зараз до Дороті підемо і віддамо їй лікарство. Сподіваюся, когось підрихтуємо. А потім підемо і вияснимо... Опана. Хто там кричить? Хтось тільки що кричав, я чув. Так, це нормальний мужик. Так, Піпа Хокінс. Нам з тобою треба? Ану, Піпа Хокінс. Good evening, nurse. Good evening, Doctor. I don't think Доброго we've been вечора. introduced yet. My name is Pippa Hawkins. And I'm Dr. Jonathan Reed. Dr. Swansea has recently offered me a position in this hospital. Well, it's a euphemism that your help will be appreciated, Doctor. От зараз дивлюся, не розумію, що то має подобатися. Ну диви, ця гра, ну, на любителів подобного. Я тобі зразу відповім на це. Але дивись, в чому загвоздка. В багатьох іграх ролплей в тебе є змога взаємодіяти тільки з декількома персонажами і все. А тут ти можеш вбити кожного, можеш допомогти кожному, можеш якось взаємодіяти, можеш бути поганим, можеш бути хорошим, і все дійсно від тебе залежить. І тут дуже багато виборів, і тут дуже багато варіантів того, що ти можеш зробити. І цього мені, якщо чесно, не вистачало в ролплей грі. Тому що є просто неписи, ти береш в них завдання, біжиш кудись, повертаєшся і все. А тут не подобається тобі непис, взяв його, засусав і став сильнішим. Якщо ти не хочеш становитися сильнішим, якщо ти не хочеш вбивати людей, ти будеш дуже слабкий, і тобі буде дуже складно в драках з іншими вампірами. Ну дуже буде складно, тобі вони будуть розмахувати на 1-2. Якщо ти хочеш бути сильним, тобі прийдеться вбивати людей, і це буде мати відбиток на тому, як почувається саме той район, в якому ти знаходишся і в якому ти лікуєш людей, як до тебе будуть ставитися, та це буде мати вплив на те, який фінал в тебе буде. Як на мене, це дуже офігенна задумка, і зараз вона просто працює. Ну, поки я не бачу, чому вона не може працювати. І мені просто подобається вікторіанський Лондон, мені подобається тема вампірів, як на мене, тут воно досить цікаво все. Типу багато всього, але занудно якось і геймплей так собі. А як ролплей ігри виглядають в більшості? Ну ти згадай Відьмака, там офігенні бекграунди, так, і там більш швидка історія. Тут більш повільна, більш тяжка, більш гнітуча, але ну, поки досить цікава історія. Багато чого треба робити, треба і дізнатися, хто нас перетворив, і дізнатися, що відбувається у Лондоні, і зробити багато побічних завдань, які дійсно цікаві. Ну, мене поки цепляє. Ситуація з бензином та дизелем так покращилася вже в Києві. Вже покращилася. How would you describe his situation at the Pembroke Hospital? It's serious. The flu is wreaking havoc amongst the staff and patients. We are running out of everything. Все буде Nurse добре. Hawkins, the Spanish flu won't last forever. Even the Black Plague didn't kill everyone. I wish I could believe you. But what if this epidemic was worse? What if in the end, nobody was spared? You must get a hold of yourself. Так, тримайте все в руках, Sorry, сестра. I'm exhausted. No one has any idea when this epidemic will be over. Стільки варіантів діалогів, це Or просто long enough to капець. see that the epidemic is winning. And no matter how qualified you are, don't tell me you'll change that. You'd be surprised what dedication can achieve, Nurse Hawkins. In medicine, sometimes we're just a test result away from a miracle. Sorry, Doctor. I don't want to sound bitter, but I'm just too tired to give a pep talk like Nurse Brannigan. Та все буде добре, не накручуй себе. Котя, хтось написує і написує. How is the Pembroke staff coping with the epidemic? Well, not well. Milton, the ambulance driver, is even more grumpy than usual, especially concerning doctors.
Why is Milton grumpy on a daily basis? Is it just an act? Milton's not the kind of man who's bothered about a bad reputation, whether he deserved it or not. О, нова подсказка. Капець, скільки Why does всього Milton відкривається. dislike doctors? I don't know. Just ask him. But be warned. Milton is not the chatty type. Нічого, поспілкуємося з тим Мілтоном. Так, о. Pepper, are you sure you want to leave this hospital? To become a nurse was a little girl's dream. But in the end, I don't feel that useful. I want more. I want to make things change. But you're doing something important here. For all the patients who need your help. We save lives, sure. Each time we send a cured patient home, it's a relief beyond words. But since the epidemic, I feel so powerless. Все буде добре. Пепа, не хвилюйся. Goodbye, Nurse Hawkins. Бувай, місіс Хокінс, і я відкрию трошки собі вікно, тому що тут просто нереально сидіти. Головне не вбитися просто. Трошки свіжого повітря, як залетить сюди, господи. Ух! Так. Куди нам далі йти? Капець, скільки тут хворих. Жесть. Не хвилюйтесь, пацани, я вас всіх спасу. Якщо не вийде, то я всіх Finally, you've пробисусу. returned, Doctor. Did you find anything of value? Yes, nurse. You've worked your first miracle, Doctor. Now, this patient here needs immediate treatment. Duty calls. When the storm has passed, I'll show you how to mix the remedy yourself with the same basic ingredients. Many thanks, Doctor. When you've finished, you ought to report to Dr. Swansea in his office. He's been looking for you. Seemed pressing. Фига себе, дверь открылась. Болезни. Заболевания снижают качество крови горожан. Снабжайте их соответствующими лекарствами, поговорите с пациентом рядом с Дороти и узнайте состояние его здоровья. З яким таким пацієнтом, алло? Здравствуйте. О, це жіночка? А ну давай спочатку з тобою побалакаємо. Good evening, madam. Can I help you? It's my son who needs you, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. How can I help your son? I'm Beatrice Goswick, mother of Mortimer Goswick. Could you check on him, please, Dr. Reed? I've heard much of your talents as a physician. Ну, якщо чесно, да, тут підходить. То мені потрібно як до дупи дверці, якщо чесно, твоєго сину допомагати. Але ладно, давай. Давай, розкажи щось про What себе. can you tell me about yourself, Mrs. Goswick? Not much to say. Just take care of my Mortimer and I'll cover all the expenses. That's all that matters. May I ask if you have an occupation, Mrs. Goswick? I'm a teacher by profession. I teach young women who are more ambitious about their futures than their families. Це цікаво. Are you really that rich? Most of the patients here are of a more humble origin, if I may say so. Yes, thanks to my husband. May he rest in peace. I can cover any needed medical expenses. Добре, побалакаємо з твоїм отприском і What do you вирішимо, think of your що з ним reception робити. here? Any complaints? I have had the uttermost reservations about this hospital since we arrived. But we had no other choice, considering the state of emergency. Is there something in particular that's bothering you? Some of the staff were not especially welcoming. I suspect they're not accustomed to dealing with patients of such social standing. Tell me more about your arrival at the Pembroke Hospital. What gave you such a bad first impression? The ambulance driver was quite rude, for a start. And that nurse, Miss Hawkins, seems to have quite a dubious attitude. What do you mean? She managed Я to з ними secure a bed for побалакаю. my son despite the epidemic. It was a relief, but it wasn't cheap. She charged you for a bed? Yes, and I paid without question, Опана. considering the urgency of the Заплатили situation. за койко-місто? Ой, все, зараз я I share розберуся з your тою concern, медсестрою. Mrs. Goswick.
Be sure that I'll talk to the people involved. I don't expect compensation, Dr. Reed. But I'm aware such behavior would not be tolerated in other hospitals. Я розберуся. Не переживай. Не переживай, родненька, я розберуся, хто в тебе взяв гроші. Все, бувай. Goodbye, Mrs. Goswick. Офігеть. Просто зайшли побалакати і тут бац-бац. Де ця медсестра? Алло. Іди сюди, курва. Це ти гроші взяла? Dr. Reed, may I help you? Не-не-не, личные вопросы. А где ці вопросы насчет пациентов? What can you tell me about our patients here at Pembroke? This hospital was founded to help the East End poor and needy. But since the war and the quarantine, we've had all manner of folk. Can you be more specific? Well, veterans, the elderly, dock workers. We even have a few mental patients. If there's space, we take them. І ти гроші ще What береш. can you tell me about the epidemic, Nurse Crane? I've been out of touch since I've come back to England. Everyday folk don't know how bad it is. The papers certainly won't tell them. Not as long as the war is raging on, anyway. News on the front stated that the Spanish flu was under control, at least in Britain. It seemed to be for a while, but that was only last summer. It returned with a vengeance just over a month ago. Щось ти не кажеш, що ти гроші взяла, чи то друга медсестра взяла гроші. Я розберуся з цим, не волнуйся. I first volunteered at the Pembroke in 1911, a few months after Dr. Swansea was appointed. And before you arrived here? If you must know, this was my first job. Це була твоя перша робота? Ніфіга Well, собі. Dr. Swansea certainly has confidence in your abilities. Are you in charge of the nursing staff? Not in an official capacity, but the Pembroke doesn't always work above board, so to speak. What about medical protocols? Dr. Reed, we don't have the money and resources here at the Pembroke like they do in the West End. We do what we can. Добре, How is окей. the duty Претензій до roster тебе немає. organized? Ти робиш все, що ти Everybody можеш. works until they can't. If there's time, they'll eat a meal and shed a silent tear. Окей, ти не брала гроші. I'll see you later, Nurse Crane. Я поспілкуюся з тим, хто брав гроші. Я обов'язково знайду. Так, тепер давай з тобою побалакаємо. Good evening. I'm Dr. Reed. Йой, Can Ромчик, I help здравствуйте, at all? пане No. Ігор. Really? Why are you here then? I don't want to talk. My throat hurts too much. I suppose that this pain is the reason you're here. Is someone taking care of you? Yes. And no. Could you at least tell me your name, sir? Mortimer. Mortimer Goswick. Так. Do you need any help? I'm afraid I may, sir. I don't mean to be a burden. Так, я тобі дав You're not a лікарство. burden, sir. Healing you is my responsibility. And you have my gratitude for that. Так, я дав. Do you Медосмотр. need any help? Thank you, Dr. Reed, but you've done enough already. The rest is up to me now. Все, я тобі дав все, що треба було тобі. Тут дофіга Tell me подсказок about мені yourself, потрібно, Mr. щоб з тобою I побалакати. don't want to talk, Doctor. Не хочеш балакати, я тебе заставлю, паскуда. How painful is your throat, Mr. Painful, I'd rather not talk at all, Doctor. I'll let you get some rest then. Ні, я з тобою ще evening, хочу Mr. Goswick. побалакати. How Почекай. are you? I'm okay. Why did your mother have you hospitalized here? She seems convinced this is a bad hospital. My mother just wants the best for me. She won't rest while I'm here. She'd go all the way to hell and back to help me. Все буде хорошо. Pembroke Hospital may look unorthodox, but rest assured you're in good hands here. It's not me you have to convince, Dr. Reed. It's my mother. Твою мамку теж ми заспокоїмо. Чи будеш розмовляти? Так, я розмовляю з сім'єю, зі своїми друзями, зі знайомими і переписуюсь на українській мові. І чому That's ні? tempting, Doctor. До чого тут війна?
But you have no idea what my mother is Це просто capable такий of. тригер спрацював і She все. would tie І herself ти to my розмовляєш bed if українською you asked мовою. her to leave. Так, з ними побалакаємо. Що? How painful is your throat, Mr. Ми це вже So задавали painful, I'd питання. rather not talk at all, Doctor. I'm sure you realize a doctor and his patient have to communicate, sir. Would it help if I gave you some paper and a pen? Not really. I see. Then maybe it's not just your throat that hurts, Mr. Goswick. Perhaps your sore throat is just the consequence of something more hurtful. Yes, maybe. But I don't want to talk or even write about it now. Окей. Ми з тобою поспілкувалися, але ти якийсь дуже дивний чувак, якщо чесно. Щось мене підказує, що тебе за горло просто укусив вампіряка. Що до тебе просто кровосісі взявся і все. Що тут є? Моє. Це якийсь мужик. А мені потрібна медсестра. Так. Ні, не ти мені потрібна. Мені потрібна друга медсестра. Не забывайте, кровь горожан дает много единиц опыта. Не-не-не-не-не-не, я не хочу нікого кровосісити. Так. Це ще я не знаю, хто такий. А мені нужна та медсестра, яка взяла гроші. Де медсестра, яка взяла гроші? А чекай, це не ти зробив операцію, яка погубила мужика? I'm Dr. Reed. I believe we're going to be colleagues. Reed, yes, I've been informed about your arrival. I'm Waverly Ackroyd. Welcome aboard, I suppose. Does my arrival inconvenience you in some way, Dr. Ackroyd? Let us just say that I don't particularly share Dr. Swans's enthusiasm for hiring you. What we need here are reliable professionals, not overrated dabblers. Який ти? Хорошо. Окей, давай I побалакаємо. don't know what you've heard about me, but I have already proved my value as a practitioner. I don't question your skills, Dr. Reed, but your motive. Is it money, fame, or are you truly dedicated? And what exactly is that supposed to mean? I served in the war just like you. But unlike you, I did not use the wounded to play the modern sorcerer. Be careful what you insinuate, Dr. Ackroyd. I only want you to admit you used those men to improve your theories. This is ridiculous. My blood transfusion technique saved many lives, and you know it. You see? That is exactly what I hate about people like you. You avoid this kind of accusation instead of facing reality. От тебе я сожру. It seems you have bad memories of your От я тебе I запомнив, і refuse я to тебе see this сожру. Я тебе industrial отвечаю. slaughter as scientific progress. War only reveals the worst in men. We can at least agree on something, Dr. Ackroyd. Я тебе хочу вже сожрать, серйозно. Ти мене тупо бісиш. If you have a problem with me, Dr. Ackroyd, please feel free to tell me. Dr. Swansea has imposed your presence on this hospital without asking anyone's advice. The benefit of his position. But I don't agree with it. I know we've never met before, but I believe this hospital could use all the help it can get. You will agree with that, I'm sure. Oh, but I have heard about you, Dr. Reed. Of course, you can't say the same about me, since I have not wasted my time courting the press. There is no need for such animosity between us. Don't you think the epidemic is already enough to deal with? That is one point we could agree on. And that is precisely why I want to be sure that you will be of help to this hospital, instead of a burden. Це дуже Since цікаво, your чувак. tenure in this hospital is longer than mine, Ти диви, яке perhaps you can бидло, tell me more about бляха-муха. this place. Let's just say I'm tired of the carelessness around me. I have always respected the skills of Dr. Swansea, but over time his enthusiasm has become displaced. Carelessness? Exactly what are you talking А about? що делает We're чувак here на to заднем save плане? lives. The people who trust us are not volunteering for experimentation. They're here to be Стоїть, healed. I розглядують don't шприц. intend to run any radical experiments, Doctor. Even if I, as any good practitioner should, express an interest in pushing the boundaries of medical research. Modern medical methods were created through audacity and ego. But there are rules in our line of work, and they're here to protect our patients.
Коротше, дуже якийсь напряжний тип. Так, в мене якась підказка з'явилася, але я не бачу. Ладно, окей. Це якийсь дуже неприємний тип. Але я те запомню. 2600 опита за тебе дадуть, так що нормальна тема. Я те сожру, і всім буде хорошо. Так, а яка ж пуляха-муха медсестра взяла гроші і мені не дала? Давай гроші. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. Ну я не бачу підсказок, щоб на когось насипати. Мені б дуже хотілося на когось насипати. Ну тут тільки один дядько стоїть і все, і більше я нікого не бачу. Тут очкарик щось дивиться на свої пробірки, да і все. Треба буде розібратися з усіма. Ти мені зразу не подобався. Жіночка якась сидить. Бляха-муха, яка ж медсестра взяла в тебе гроші? І де цей водій, який нагрубив? Це ти водій? Good evening, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. I'm new here. I've already heard about you, Dr. Reed. I'm Milton Hooks, the ambulance driver for this shithole of a hospital. That's quite a blunt introduction, Mr. Hooks. You can call me Milton. I like to speak my mind, Dr. Reed. Perk of the job. Don't judge me, and I won't judge you. I'm not sure I understand what you're talking about. Well, I'm no doctor, but I'm pretty sure a gun can't be used as a surgical instrument. You have a keen eye. I learned to shoot during the war, and have carried one ever since. Old habits die hard. No need to explain, Dr. Reed. And if you ever need a better gun, remember, I may have something for you. Ти диви на нього. I have some good news, Milton. What? The epidemic's over? I retrieved your wallet, with all the money, and a certain picture. Well, yeah, Pippa Hawkins is my girl. So what? Is it the difference of skin colour that bothers you? Not at all, Milton. Good. Please, take this money anyway. To remind you to keep your mouth shut. Not everybody is as broad-minded as you, Dr. Reed. Який? Який? Ти дивись! What's going on between you and Nurse Hawkins? Pippa's tired. Tired of all this shit. Tired of all those corpses piling up. She's as depressed as I am. During the war, I witnessed a few couples just like you come together in difficult circumstances. It can be very damaging. Maybe you're right. But we support each other. And that's all that matters. Ну, добре. You do realize you could both get fired. Hospital staff are not meant to have intimate relationships with one another. Come on, Dr. Reed. Do you know how many rules are broken in this hospital every day just to keep it running? There's nothing wrong with what we're doing. Ну окей, тут нема нічого поганого, що типу ви там шпехаєтесь. Do you по know таке. that Nurse Hawkins is thinking of leaving the hospital? That's not a surprise. We've talked about it already. Does it not bother you? Sometimes I think she may be right. We should run away while we can. Question is, where can we go? Where is it safe? Ну тут я до тебе типу даже не підкопаюся, чувак. А ну давай, репутацію. Why do you have such a mediocre reputation among your colleagues, Milton? Fuck them. Nobody knows the horrors I've seen since working here. This city was sick long before the epidemic, Dr. Reed. I know it's a difficult task, but correct me if I'm wrong. Is this not the job you are paid to do? I've seen babies left to die while their brothers were properly fed. Underage girls and boys sold to all manner of perverts. I'm sorry, I don't know what to say. Yeah, exactly. We lack words. So excuse me if I don't look on the bright side of life. Ну окей, чувак. So what do you do exactly in this hospital? Apart from smuggling Але guns? ти міг би все одно розмовляти з пацієнтами побільш, ну якось комфортно, типу, і без наїздів. I bring sick people here night and day. It's a dirty job, but I get it done. Most of the time. Since you're on the front line,
How is the sanitary situation in this vicinity? It's a complete disaster. It's even getting dangerous to enter some streets or buildings. Even the locals attack you. Ти пройшов РДР 2. Я купив на старті, а не почну грати, бо це гра на плюс 100 годин. Я вже 2 рази починав, ще коли її тільки взяв, і мені Сашко похерив сейви. А потім я стріми починав, але війна прийшла. І якось, типу, вилетіло все з Red Dead Redemption, і навіть про неї, на жаль, але забув. Це дуже крутецька гра, і я думаю, я продовжу в неї грати, треба просто згадати, що там відбувається. It sounds like things have been a bit rough recently. What's happened? Yesterday I got attacked by the patient I was bringing here. I escaped through the hospital's garden, but I lost my wallet when I was running. You left an infected patient outside the hospital. That's incredibly dangerous. Go there yourself if you want, but be careful, Doctor. I'd rather not bring your dead body back. Та все нормально, я з тими пацієнтами, які ти, типу, скинув, я їх вже How is the порішав. situation around here? You want to hear the situation is all right? It's fucking awful. We lack everything, and it's getting worse every day. Are you really smuggling weapons through the hospital? And why not? I've already been attacked by patients, you know, and by gang members willing to steal my money. But you're not defending yourself. You're selling guns to civilians. You keep people alive your own way, Doctor. I offer them another way to protect their health. Ну, добре, чувак. Goodbye, Milton. Goodbye, Мілтон, що ти можеш сказати. Як на мене, заліпательна гра, вона ексклюзивна плойці? Ні, вона доступна на усіх платформах. І, як на мене, дійсно заліпательна, тому що дуже багато діалогів, дуже багато всього відбувається, і це цікаво, дійсно. Так, це ти брала гроші? Кажи, курва. Good evening, nurse. I'm Dr. Jonathan Reed, the new surgeon. Глянь, як вона на мене Dr. дивиться. Swansea has already told us about you, sir. I'm Nurse Gwyneth Brannigan. Welcome to the Pembroke Hospital. Did he really? It's a good thing I wasn't hoping to keep a low profile. All members of staff have already read about your new blood transfusion technique. Dr. Swansea made sure of that. I see. Well, I'm a little surprised, but I suppose I'll just have to deal with this unexpected notoriety. You must know, blood transfusions are Dr. Swansea's primary subject of research. He is convinced it is the future. Опана. Tell me what Dr. Tippett did. I know his mistake caused a patient's death. If I had not covered up his error, Dr. Tippett would have been fired from this hospital. I could not let that happen. You can't allow your emotions to dictate your conduct concerning patients, Nurse Brannigan. Опана. Look around you, Dr. Reed. Do you really think we can afford to lose a brilliant practitioner like Dr. Tippett in our situation? А в Days Gone не потрібно ти грати. Ну, на компі можеш, на Xbox її немає. Типа, є вона на компі і на плойці. Якщо хочеш, може на компі потикати. Але вона, ну, дуже така. Стріми у нас були, і вона дуже така. Perhaps you did it with the best intentions, Nurse Brannigan, but you took a great risk. Must I remind you that a man died? You mean you've never made a mistake? Never covered your tracks? Come on, Doctor. I wasn't born yesterday. Ти диви, яка. Хорошо, хорошо. I'm not familiar with all the staff yet. Perhaps you could help me. Brilliant professionals, most of them. Dr. Swansea has a gift for recruiting talent. Most of them. Is there a problem I should know about, Nurse? It would be inappropriate for me to speak ill of a colleague. Nurse Brannigan, if you do know А something, ну розкажи. please tell me. Anything you say will be held in confidence. No. I may disagree with some conduct, but in the end, everybody is doing their best. А, ти диви. Is there anyone that stands out? Well, I have never met someone as dedicated as Dr. Tippett. А, тільки він загубив пацієнта. If only he were younger. Why should his age be a problem? I guess it's fair to say he's always pushing himself to the limits. He just doesn't know when to stop and get some rest. От цим Стіпецом ми побалакаємо. How are things here? Not good, to say the least. We're struggling against an invisible enemy, more lethal than any bullet from a gun. Раніше була ексклюзивом, я проходив на YouTube, мені зайшла.
Ну, на Ютубі, можливо, і зайшла, але я кажу ж, ми грали, і пацани в чаті писали, що якась шляпа повна. І я щось грав і не викупив, тому що там дуже якихось багато проблем, я вже зараз не згадаю, але вона була якась занудна, глупа і трошки поломана. Але, можливо, якщо тільки на сюжет дивитися, можливо, воно і прикольно. Не буду сперечатися. Sorry, Doctor. These last few weeks have been exhausting. We could all do with a good night's sleep. Do you think this hospital can survive the epidemic? We are all volunteers here, and we're trying to hold fast, but how do we beat an invisible killer? Some nurses have already resigned. Так, хто взяв гроші? Goodbye, nurse. Call me if you need assistance. Надо медсестру зловить за жопу, яка взяла гроші. Взять за сраку, так і сказати, а ну, ділейся, курва. Ділейся, бо буду битися. Ти взяла гроші? Good evening, nurse Hawkins. Ні, це не вона взяла гроші. О. What steps are you prepared to take to feel more useful? I don't know yet. My sister believes that the real fight is in the streets О, nowadays. привіт, дядьку, нічого Maybe страшного. she's right. Maybe this is what I must do. Ми викупили, що ця гра може тебе підставити дуже-дуже сильно, тому що ти можеш використовувати предмети, які тобі далися для основного завдання. Ти можеш їх використовувати для себе, і ти по факту провалюєш основне завдання. Але я якось викрутився і знайшов, де купити ті інгредієнти, щоб зробити лікарство, для хворих. І це дуже круто, тому що в багатьох іграх у тебе розподілення чітке, що типу сюжетні якісь інвентар і твій звичайний інвентар. А тут все поєднано, і ти можеш дуже сильно просирати. And what about Milton Hooks? Does he share your point of view? For Milton, any change means От more State of comfort and Decay more 2 peace. мені більше сподобався, і там можна залетіти разом, і як на мене це дуже крутецька штука. Не ідеально, дуже багато проблем, але State of Decay 2 прикольно. If you feel that saving lives is not useful enough, perhaps it means that you've lost faith. On the contrary, my faith has never been stronger. Maybe we are all just too proud to face up to the fact that science cannot compete with God. О, Господі, ти б мені про Ісусіка ще не розповідать, алло. Опана. Pepper, I know you're very close to Milton Hooks. Yes, Milton Hooks is my man. If you want to report me for that, just feel free, Doctor. I have no intention of reporting you, Nurse Hawkins, but are you aware of the risks? The rules say I won't be allowed to work as a nurse anymore. But here at the Pembroke, we break rules all the time. Is he worth the risk? Hey, I'm no perfect woman, and Milton is not the finest bloke, but we do our best to get by. That's all any of us can hope for nowadays. А як гра відреагує, якщо ти просто вчиниш масакру? Що таке масакра? Це якщо я почну просто вбивати всіх, то гра скаже ніхіра собі. Я можу всіх реально повбивати, і за мною почнеться охота, і наскільки я розумію, я просто зміщуся у Вест-Енд чи Уайтчепел. Тут же ж дуже велика карта, і я можу типа шаритися де хочу. У порті, у доках, у цих. Ну, де хочу, там і шарюсь. І якщо я розумію, ще є одна больниця Уайтчепел, лікарня, так. І я можу туди піти працювати. Ну, коротше, тут дуже багато всього. Так, де ж ця курвена? It's locked. Хорошо. Так, а хто мені ще потрібен? Цих я не знаю, з цими я поспілкувався. Ну добре, піду настучу, коротше, главврачу, що в нього тут криси ходять. В тебе тут, дядьку, криси ходять, вирують усіляки, гроші свої забирають. Коротше, свині. Піду і все розкажу. Настучу на всіх. Якщо не помиляюсь, то та жінка казала саме про цю медсестру. Але чогось я не можу до неї доїбатися, що типу, алло, чого ти взяла гроші? В неї було приховане запитання, можливо, потрібно десь знайти докази. Ну, я намагаюся знайти.
Але поки щось, ну я з нею спілкувався. Good evening, Nurse Hawkins. Good evening, Dr. Reed. І в мене немає можливості запитати в неї щось. Так що треба, типу, якусь підсказку знайти десь. Але зараз я просто настучу главврачу і їм буде жопа. Тут треба моніторити різні райони для зараження інфекцією, щоб весь район був здоровий. Наскільки я розумію, так. Тому що, де тут? Це місії є. О, от, горожани. І в якому вони стані, можна подивитися. Клейкокс. Що ти клейкокс? Тобі средства від переутомлення треба дати, да? Хорошо. І ось, і тут є декілька врачів, з ними треба поспілкуватися. Вот, Котар Тріпец. До цього тріперу треба піти. Де він зараз? Ой, йоперний театр, ти що, дурочка? Алло. Ну нафіга так грюпать дверью, я ж... А, різанина. Я поняв. Ні, якщо різанина, то буде... Тут проблема в тому, що я не можу зберігтися. Якщо я, типа, щось вже зроблю, це зберігається по автомату, і воно буде впливати на мою гру. Ну, це цікаво перевірити, а що буде, якщо. Але я все ж таки хочу погратися в доброго... в доброго врача. О, Господи. Fascinating, is it not? In the last decade, so many mysteries have been brought to light with our microscopes. The human body, biology's penultimate frontier. The more we explore its boundaries, the less we're able to trace a clear line between life and death. Який в тебе Йорик? You, my friend, have a foot in both countries. The view must be vertiginous. It's at least as vertiginous as chatting about vampires with you, I would say. This must be all so new to you. This area of town, the hospital, a brand new life. How stimulating it must be. I wish I could share your Я теж підстрибнув, як Аліна зайшла. But my condition defies scientific categorization. Undead? Unalive? Immortality defies logic. I cannot express my thrill at this serendipitous turn of events. The world's most eminent specialist in blood transfusions, a vampire. One might say a gift from heaven. Ага, gift from heaven. There is an absurd poetry to my situation. Physician, heal thyself. Forgive me. I've been an admirer of your work for a long time, and now you are so much more than a brilliant physician. And please, call me Edgar. Добре. I'm not some doe-eyed student, Edgar. I understand we both have something to gain from this relationship. Very well. I have a task for you, Jonathan. Something that will require all your newfound skills. Please, go on. The Pembroke only survives through the generosity of our benefactors. Unfortunately, our main donor has found herself in a bit of a bind. Now, if you could help her out... A spokesman or politician is what you need. That's not my calling. And until I come to understand what has happened to me, I require discretion. Discretion is in order, Jonathan. Lady Ashbury has recently received rather indelicate correspondence that, if revealed, would jeopardize her position. And you would like me to eradicate this threat? By the stole, of course not. I would just like you to pay her a visit. Клянусь епітрахіллю. Her ladyship is certainly Це near the tents ким він outside, tending the поклянувся? sick. You can't miss her. Look for someone impossibly delicate. Accepted. I'll see what kind of trouble Lady Ashbury is in. Почекай, не втікай, я хочу з тобою ще You need побалакати. something, Jonathan? Так, я хочу, у мене багато I питань. have just a few questions. Then ask away. I'm at your service, Doctor. Так. О больниці. Since I'm the one working for you, Давай what should I побалакаємо know з тобою about трошки. Pembroke Hospital? Well, for many years, we have been the only medical facility in this part of town that people can rely on. We support the community here, as well as provide health care.
Where do we stand today? But to be honest, we cope on a day-to-day basis. The first wave of the Spanish flu last summer took us by surprise. We lack many of the basic necessities needed. Добре, і що мені треба зробити з цим? What do you expect of me? What we need is hope. You were a soldier. This is a war. This white coat's still a uniform. We fight to help the poor, the sick of the East End, the forgotten. Добре, окей. А як пожалуватися тобі? You mentioned something about a secret society. A brotherhood, if I recall. Could you elaborate? Certainly. I've been a member of the Brotherhood of St. Paul's Stole for several years. We are Епітрахілії pledged to святого monitor and Павла. report vampire activity in England as Епітрахілія. impartial scientific observers. Я все вже. That я explains поплив. your nightly wanderings about the docks and the questions you ask. I feel it wasn't mere coincidence that led us to that part of town. There was something as yet unseen that set those chain of events in motion. Yet you don't fear me. And still, you know the monster that lurks beneath the civilized surface. The Brotherhood has studied your kind for centuries. We believe you are as supernatural as a lion is to a gazelle. Ну, з одного боку так, типа, я просто хижаком став і все. Окей. Since you seem quite the expert on vampires, what could you tell me about my condition and how it came about? As men of science, our first step is always to start with what we know. Forget the myths, the hackneyed scrawlings, and the penny dreadfuls. They do not scratch the surface of the truth you now find yourself in. The sun. The morning following my transformation. Its rays burned me. There was pain, smoke, and my skin blackened. You will find there is very little that can kill a vampire, my friend. You have been offered relative immortality. The sun will most certainly hurt you, leaving you weakened and damaged, but it will not destroy you. О, прикольно. Сонце мене не вб'є. Must I take a life to live? You are a vampire. You feed, and blood is the sole sustenance that can sustain your immortal frame. And only a living creature contains the nourishment you require. Окей, будемо поки кровосісі тільки крис. The man we pursued and slew in the canning factory, William Bishop, I believe, was he a vampire? He was a Skald, technically speaking. The debate rages as to their classification. Some think them a subspecies of vampire, others something else. Господи, тут, блін, бістіарій мені потрібен, щоб розібратися. The name means slave. The etymology may indicate that they are a lesser species of vampire. From what I know, vampires tend to despise them. Ніфіга собі. Just for clarity, what differences are there between myself and a Skald? A skull is easier to eliminate, Jonathan, even if they remain formidable foes for the unprepared. Vampires exist beyond the mortal realm. Ніфіга собі. Добре, так, це розпитав, це розпитав. Пожалуватися йому не можу. I'm at your service, Doctor. Я хотів тобі пожалітися, що тебе беруть хабарі. We'll see each other again soon, Edgar. Коротше, Едгар не хоче слухати, що в нього беруть хабарі. В тебе щось можна залутати, дядьку? Поки ти там восхищаєшся, який я офігенний. Опана. Почитаємо. Почитав. Опана. Нова підсказка. Це дуже хорошо. Що ще в тебе можна вкрати? Все, більше нічого вкрасти в тебе не можна. Ну я так розумію, що, блін, а де мені знайти тих паскуд? Хорошо. Хто шпіонить за Тельмою? Хто шпіонить? І де мені ту крису знайти? Він зараз знизу. Але мені воно показує наверх йти. І я з Тельмою вже балакав, і мене більш нема. З ким побалакати ще? I need blood, Doctor. Warm,
Rich, vibrant blood. О, Господи. Да, давай трошки про шантаж. I have no time for mortal games. My secrets are beyond their Пропустив, там ще записка була. Щас зайду. Де записка? А ну, давай, все. Королева тьми, бувай. Королева тьми, бувай, тому що в мене є дуже важне завдання ще пошаритися по кабінету главврача і вкрасти в нього ще одну записку. Так, що в тебе ще є? Записка. Привіт, главврач, я хочу тебе записку забрати. Що в тебе тут є? Нічого нема. Опана. Моє. Це що мені дали? До якогось стрінкледа. Хорошо. І мені по-хорошому ще знайти, яка курва лякає ту дівку. І мені воно каже, що воно на другому поверсі повинно бути. І 40 метрів від мене. Тобто в сусідній хаті. В сусідній хаті якась тварина слідкує за цією бідненькою жінкою. Я зараз піду і комусь хорошенько надаю лящів за те, що він слідкує за жіночкою. Можна якось сюди зайти? Наскільки я розумію, сюди зайти не можна. Сюди зайти теж не можна. І тут входів ніяких я не бачу. Щоб до когось докопатися, я бачу, що тут є, наче щось. Ніфіга собі камін в такій маленькій хаті. Ти ж угориш. І тут якась дуже маленька кімнатка. Ну добре. Де воно, не зрозуміло. Ні, опана, зараз показує. Ото 35 метрів туди. 36 метрів туди. Давай збігаємо і подивимося. Оп. Опля. А що у нас тут? Грошики у нас тут. Офігеть, мені так впирає, що він може так літати. Оп. Ні, 30 метрів, воно мені каже, що мені все одно треба йти туди. Доброго вечора. Ми з України. Хто тут? Де тут? Хто тут є? Ну, якщо що, я тут просто можу сховатися і трошки тут поспати. Опля. А я наверх можу залізти? Можу. Охереть. Пембрук Хоспітал. А вон, другий поверх. Треба в якось в той госпітал попасти на той другий поверх. Так, це я вже кудись дуже далеко побіг. Так, повертаюся назад, тому що я тільки що знайшов місцину, де я можу залізти на другий поверх. І я там ще, здається, не був. Приколес. Ох, тут же кричить. Кричить хтось. Кушать хоче. Оп. Блін, він це офігенно робить. Шух. Оп. Криса. Моя криса. І трошки крису ще цю поп'ємо. Криса, стой! Щось я пропустив, звідки у Кровосіся приколи з Наруто. Ну це максимально базове його вміння, він може так переміщатися, і я так можу, типу, мансіть. І я ще дуже-дуже мало чого вмію, тому що я не прокачувався, тому що я ще нікого не вбивав. І якби я когось вбивав, то я прокачався куди б швидше. І вже багато чого вмів би. Опля.
А це що? А, це моя хатина, йой. Ну то таке. Най буде. Опа, на що тут пишуть? Це ми вже читали. Тут. Ну це наші... Опана. Це наші звичайні лікарі. Це наша просто звичайна лікарня, так що нічого страшного з цим не так. If only there were more of us, with less resignation and more determination. I know I can count on you. Опана, оце з цим дідом Пердуном треба побалакати. You look exhausted. You're pushing it. Привіт! Good evening, sir. So it is true. The famous Dr. Reed has joined us. I can't think of any better news during these terrible times. Do we know each other? Actually, yes. We met once before, at the Rockefeller University in New York. Dr. Tippett, yes, I remember. I was assisting Professor Це ти загубив Carruthers' research чувака, about алло. coronary bypasses. He had nothing but praise for you. He was also very confident about your future. And look at you now. Eminent surgeon and blood transfusion specialist. Have you heard of any underhand dealings going on in this hospital? I have no time for such triviality, my dear colleague. We're here to save lives. Ну окей. Ще одна записка у головного лікаря справа від входу, як ти заходиш. Треба подивитися. О, давай з тобою I поспілкуємося. want you to tell me about Mr. Connor. How did he die? What happened? He was my patient. He died because of my mistake. That's the blunt truth. What was the nature of the mistake? Атмосферний тут саундтрек. Тут дуже такий ембієнт офігенний такий. And the administered dosage was too strong. Розслабляє. Why not stop practicing? Are you mad? I killed that man, I admit it, and it won't happen again. I have saved so many lives since then. Who was this patient? I don't know. Some sick man from the docks, maybe a fisherman. I had no time to talk with him. No one claimed a body. І ти вирішив його просто залишити у морзі. Офігенно, чувак. I will cover for you, Dr. Tippett, by keeping what happened to Mr. Connor to myself. I don't know what to say, actually. I can't exactly force you to become my accomplice. You didn't force me. This is my decision to make. I believe you're still of use to the hospital, considering the situation. Then I can Тільки не вбивай нікого більше. As soon as the epidemic is eradicated, I will resign. Ой, і 100 шилінгів ще дав. Офігеть. А так можна було? What will you do after your resignation? Do you have a plan? I always fancied visiting Cyprus. Such a beautiful island. I could buy a house there by the sea, read poetry, and wait for death. Він мені дав 100 шилінгів, нормально. Не, ну, типу, тут я викупаю, що потрібні лікарі, і просто сказати, що цей чувак когось вбив, ну, да! Але... Ну, блін. Відпочинь, You're коротше. exhausting yourself, Corcoran. Maybe you should think about preserving your strength. No, we must keep on healing all those poor souls. We are the last rampart before chaos. Капець, яка жара. Onto the breach. Дід, ти такий жаркий, що аж спітнів. Nurse Brannigan is worried about you, Doctor. She should not have told you that. I will have a word with her. You don't have to blame her for her honesty. I'm not that kind of man, my dear Jonathan. Actually, Nurse Brannigan's opinion is the only one I may listen to. Все, хорошо. What can you tell me about the staff in the hospital? Some are really good, and others are not so good. But during this troubled period, there is no time for slander. I prefer to focus on the positive character traits. Який позитивний чувак. Вбив когось і такий, та я позитивний взагалі, я ні о ком не думаю погано. Is a pearl. She is the most helpful and dedicated nurse I've ever worked with. A clever and cheerful woman. You really seem to admire her skills. I'll go even further.
If she was a man, she would be a damn fine practitioner. Це в ті часи, коли жінки не працювали на настоящих роботах, типу. I don't always agree with Dr. Swansea's reserve, but I must admit he does all he can to keep this facility running during this crisis. Ah, yes, the burden of command. I was fed up with this concept while serving as a medical officer. Don't get me wrong. Swansea's a good administrator. I just wish he would get out of his office now and again. Ну, це дійсно дивно, що він не виходить зі свого кабінету і не допомагає хворим. Please, speak freely. This hospital is not exactly the best of London. I'm sure you are used to working in a better environment. It's more than enough. In any case, the personnel of a hospital are much more important to me than the building. Don't be misled by appearances, Dr. Reed. This hospital does not lack talented people. It just lacks hope. Ну, мужик більш-менш нормальний. Goodbye, Dr. Tippett. Ну, завалив він рибака. Ну, буває. Ні, ну, насправді щось таке. Добре, давай з тобою поспілкуємося. Хто тебе шантажує, котик? My dear wife, Emily. I take comfort knowing we'll soon be together again. Mr. Rainfield, that's no way to talk. А, так ти ж вампіряка. Again soon enough. А що така графіка пошакалена, алло? Де текстури? I'll be back round later. Your words are kind, the blessings of an angel. You're the sweet, sweet lady of mercy. Да, ти вампіряка. На тобі текстурки вже з'явилися, а на тому пацані не з'явилися. Good evening, Dr. Reed. It's a pleasure to see you again. You seem surprised. Dr. Swansea has brought me up to speed concerning your recent А що ти зі мною балакаєш? З ним балакай. to Pembroke Hospital. Я не при ділах. You're a the lady who saved me that night, before vanishing into thin air. I remember you from the pub with Dr. Swansea. Indeed. Allow me to introduce myself formally this time. My name is Lady Ashbury. I remember you well, in spite of the brevity of our encounter. Apologies. You've taken me by surprise. I'm very happy to see you. The pleasure is mine, Doctor. I hope you're more disposed to answer my questions. Hello, Romario. Здравствуйте, You must дядько have Василь. countless questions, but our rather urgent matter first. Swansea has explained. А це свіженька гра? Ну вона, здається, 19-го року. Has been compromised. Dr. Swansea has commissioned me to be your agent in this matter. You could start by explaining what's amiss. These past insufferable weeks, I've been the victim of extortion. I've made a first payment, but the blackmailer grows greedy. I must refuse his most recent demands. If we're dealing with an ordinary criminal, surely you've the means to deal with it yourself, if I may. As immortal tradition doth dictate, all fangs and hypnotic eyes ablaze, the blood would run like a river. That's what I hope to avoid. Violence has a tendency to spiral out of control. Це дійсно, якщо я почну вбивати, я вб'ю тут кожного. Who would be so foolish as to threaten you, a kindred spirit? Even if it were the case, and I highly doubt it, a vampire would have asked for something more valuable than money. My suspicions lean toward a patient or their family. Окей, що мені треба буде What are зробити? your expectations? Please be precise. As the newly appointed Сам не surgeon думав of це this спробувати hospital, їсти you кров are людей. in an Ні, сам ні. excellent position to А от в ask грі, якщо critical мене questions доведуть, то я and повбиваю deftly всіх. learn the identity of my blackmailer. Так, добре. Я його буду теж шантажувати, не буду його вбивати. Every detail is essential. I'm your man. My embarrassment in this matter is eclipsed only by my shame at having put the hospital at risk. The threat from our anonymous scoundrel is clear.
a list of dates. My visits coinciding with the dates of suspicious patient deaths due to massive blood loss. Is it true? Now aren't you the blunt one? Excuse my impertinence, your ladyship. This is not an interrogation. I assure you that this line of questioning is in your best interest. In all honesty, I'm not simply a patron to the hospital. My visits serve a dual purpose. Dr. Swansea has been treating my condition with a revolutionary technique of blood transfusion. It seems you are a specialist in the domain. I'll take care of it. Do you know where I should start? If that was the case, I'd settle the matter myself. You could talk to our local gossip, Harriet Jones. Not a pin drops here without her hearing about it. I'll meet that woman now. My life, as others know, is in Яка your подозрительна hands, Dr. женщина. Reed. I'm sure of your discretion, but I do fear your powers of persuasion will be put to the test. When this is resolved, I'll be your obligé. I'll answer all questions in regards of your condition. Дуже така підозріла, якщо чесно, жінка. Я не знаю, як на неї реагувати, тому що вона нас може просто використовувати, якщо чесно. Але окей, давай поспілкуємося з цією медсестрою. З тобою? Ні, не з тобою. Ти хто? Ні, ти Піпа. А нам потрібна не Піпа, нам потрібна інша. Доброго вам вечора, тітку. What is this? Who are you? Get out of my room. There's no need for alarm, madam. I'm Dr. Reed, the new surgeon. Preposterous. Dr. Reed, you say? I don't want some bumbling intern. Where's Dr. Swansea? Please, calm down, madam. I assure you that I am highly qualified. I'm just back from war duty. How brave. Threatening an old defenseless woman. You know how long I've been a patient here? Всі жінки підозрілі. Harriet Jones. Harriet Jones? Indeed. I've been meaning to have a chat with you. You know what goes on here better than any other patient, I gather. Oh, better than any patient, nurse or doctor. I've seen so many vile undertakings. I heard there have been some despicable goings-on. Was there a case of blackmail? Blackmail? Wait. You're investigating something. This isn't a social call. Яка хитра. Incompetent cunts slit a poor sod's vein. If I didn't know better, Miss Jones, I'd be inclined to say you enjoy this type of idle gossip. God's honest truth, Doctor. It's just the way it is here. Most of these bitches would let you freeze to death before getting you a blanket. You seem to know more about the goings-on here than anyone else. Beware, Miss Jones, in case suspicion should fall on you. That's it. Blame the old and infirm. I see those little bitches' greedy little eyes. Just waiting for me to pop off they are. I assure you, madam, this is not an investigation into a possible medical error. Debauchery, then? Nurses Crane, Hawkins, Brannigans, whores, all of them. They can't keep their legs shut. I've seen them scratching slutty sores. Really? Well, if you have irrefutable proof, I'll not have the staff behaving in such a manner here. This is your business, Doctor, not mine. But I swear one of the nurses is cavorting with some man on hospital hours. Thank you for your time, Miss Jones. You've given me something to go on. See you on the next round. Грі дійсно трохи не вистачає драйву, але вона це компенсує тим, що тут є розборки, і ти сам вибираєш, як в це грати. Ти можеш розслідувати, грати в Шерлока Холмса. Ти можеш розборки якісь устраивати, можеш всіх повбивати, так що тут ти можеш робити все, що ти завгодно. Ой, фу, як жарко.
Так, треба щось прокачати, тому що я дивлюсь, що в мене дуже багато опитів завалялося, 2500, і я ще нічого не прокачував. Якщо чесно, пацани, така жара зараз, що просто капець. Я не викупаю, я зараз сижу і просто тіку сам під себе, як би так мовити. Доктор Рі, це я знаю. Просто сам під себе, якщо чесно. Так, давай трошки почекаємо, що в нас можна прокачати. Оборонительний. О, бар'єр кровавий нам потрібен. Так, бар'єр. Тіньова завеса. Також це офігенна штука. Ми билися з таким чуваком. Так. Так, нет. Укус. Укус прокачаємо, тому що кровосісі будь це нелегко. І треба прокачувати наш укус. Щоб багато всього... О. Так, і восстановлення ХП, щоб було. Слухай, ми ще нікого не вбивали, а опита вже насипало нормально так. Прокачаю все потроху. Кровушка. Запас крові нам теж хай буде більше. І в нас залишається... організм. Стойкость я б ще прокачав, але нам не вистачає, да, 300 копійок треба. Тих-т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 их. Окей. Я все ж таки пішов спати. Каждую ночь вы со своими действиями улучшаете ухудшение состояния, также может ухудшиться из-за болезни. А я пішов... Я не думав, що я прям пішов... Що я зробив не так? Я сподіваюся, що ця гра зберіглася. Я зрозумів, що тут треба моніторити усе і зразу, моніторити і свій інвентар, і те, що відбувається, і моніторити те, що ти не можеш прокачатися, не пішовши спатоньки. Якщо ти поспиш, то це вже наступить наступний день, і ти можеш просрати дуже багато всього, що відбудеться. Вона повільна, в неї не вистачає екшену. Дуже класно, дуже офігенно, дякую, спасибо. Запусти ще раз. В неї не вистачає трохи екшену, тому що я граю спокійно, я граю миролюбиво, я нікого не вбиваю. Але якщо мене хтось допіче, то я буду вже валити і мочити всіх. Подивимося, як воно буде. Якщо мене ця гра доконає, то я її погризу. І наскільки я розумію, то PlayStation просто намікнула, що треба зворачувати наш стрімчатський, тому що ми вже 2,5 години сидимо. Мені подобається з точки зору сценарію, з точки зору того, що тут багато чого відбувається, і треба з усім цим розбиратися. Мені подобаються такі остросюжетні, якісь містичні штуки, особливо антураж, особливо саундтрек такий. Ну, прям дуже кайфово. Так, я розумію, що вона не екшоніста, так, я розумію, що тут кеків чи ще щось веселого не так часто відбувається. А сьогодні ми взагалі просто розмовляли і трошки тільки побилися з вампирами іншими. Та й все. Але мені подобається, я хочу далі її проходити. Я не знаю, скільки вона буде тривати, але наскільки я розумію, вона дуже масштабна. І, можливо, повне проходження займе багато часу, але в нас є час. І треба якось його використовувати. Мені подобається грати, мені подобається вас відволікати від тих проблем, що відбуваються. І сподіваюсь, ви також відволікаєтеся і проводите добре час разом зі мною. Звуки сумної труби, а потім користувачі консоли говорять, та нафіг забагована вінда, зламав вампира. Я просто прокачав йому ХП, прокачав йому вміння і зберегтися вирішив, і все. І гра вилетіла. Офігенна гра, якій 3 роки. Просто 10 із 10. Зараз перевіряємо, чи все зберіглося. Будь ласенька, щоб все зберіглося. Будь ласка, давай. Я в тебе вірю. Так, все зберіглося. У нас вже 3-й день. І все хорошо, да. Наш вампір живий-здоровий. Все з дядьком хорошо.
нічого страшного не відбулося. І я думаю, що ми і далі будемо проходити цю гру. Так що, дякую вам, дядьки, що були сьогодні зі мною. Сподіваюся, ви не сильно там заскучали. Сподіваюся, трошки відволік від усього того, що відбувається зараз у нас в Україні. Мирного неба вам над головою, хлопці. Обіймаю вас. Дякую за те, що дивилися. Дякую за те, що проставляєте лайкусики та пишете коментарі. І окремо подяка тим, хто підтримує донейшеном. Тому що саме ви підтримуєте Ромку, і Ромка продовжує робити контент, Ромка продовжує робити стріми. Дякую вам, до зустрічі вже скоро. Думаю, завтра-післязавтра ми продовжимо гратися у вампіра. І я так думаю, що треба просто почастіше робити стріми і почастіше відволікатися і самому, і вас відволікати. Все, пацани. Обняв і до зустрічі. Щодо стріму напишу у телеграм-групі та у своїх соцмережах. Давайте, пацани.